Історик літератури, педагог, громадський та бібліотечний діяч Гнат Жатецький народився 15 лютого 1866 року в Кам'янці-Подільському. Його батько Павло Жатецький був відомим вченим-мовознавцем. Він написав наукову працю про дослідження пересопницького Євангелія. Павло був сином кременчуцького протоїерея. Мати, Варвара Семенівна Жатецька, походила з роду незаможних поміщиків-демченків з Полтавщини. В автобіографічній праці Гнат Жатецький багато писав про своїх батьків, підкреслюючи духовне походження батька та дворянські корені матері. Його неопублікована праця «Спогади та роздуми про 70-ті та 80-ті роки минулого століття» містить інформацію про зібрання старої громади в помешканні Жатецьких та цікаві особисті історії родини Жатецьких. Він розповідав: «Було у нас в одну з субот, це я точно пам'ятаю, весняним вечором зібрання старогромадських. Так тепер їх називають, а тоді епітет «стара» ще не додавали до слова «громада». Народу зібралось багато, і нас, дітей, звісно, заздалегідь відправили спати. Пам'ятаю, що мені не засиналося, і я довго сидів у ліжку, притулившись головою до дверей. Звідти доносились уривки розмов та гарячих спорів». Потім, під час одного зі зібрань, сталася трагікомічна ситуація. Гостям старої громади було тісно та спекотно у невеличкому приміщенні, і вони попросили відчинити двері у передпокої та на вулицю. Коли вони пізно вночі почали розходитись, то виявилось, що злодії, зайшовши у відчинені двері, пограбували передпокій, і гостям довелося повертатися додому без верхнього одягу. Гнат Жатецький підкреслив цивільний характер цих зібрань, коли ще не боялися філерського або поліцейського наглядательства та довірливо жили, не запираючись навіть від нічних поціновувачів чужих шинелей та пальто. У своїй професії Гнат пішов стопами батька. Він закінчив історично-філологічний факультет Київського університету і навіть став вченим, захистивши кандидатську на тему «Відношення текстів Овідія та Флака» до питання про людські жертвоприношення у стародавніх римлян. У серпні 1918 року він отримав запрошення прийняти участь у створенні Національної бібліотеки Української держави. Бібліотека пізніше, у вересні 1919 року, була перейменована в Всенародну бібліотеку України. Про цей випадок він писав так: «Розпочалася моя праця з книжковими скарбами Великої України з самого раннього часу, тоді, як ще закладалася ця установа. Викликане було мене в Київ літом 1918 року на посаду редактора українського науково-педагогічного журналу або часопису Міністерства народної освіти. Але доки здійснювалася ця справа, призначено було членом тимчасового комітету по заснуванню бібліотеки Української держави, цебто національної бібліотеки, яку першу назву їй тоді і засвоєна була. Під головуванням Вернацького ми працювали тоді в складі трьох членів секретаріат, виробили статут, розподіл відділів, штат тощо. Почали до нас прибувати книжкові скарби, окремі подарунки, книжкові збірки приватних людей, зруйнованих бібліотек та інше книжкове майно. Чимало книжкових скарбів ми врятували від знищення під час заколотів революційного часу. І все це зосереджували в одному місці, як основу майбутньої Великої національної бібліотеки України. Багато клопоту було тимчасовому комітеті з улаштуванням сталого помешкання для установи. Ми не мали навіть постійного місця для засідання комітету, а зібралися в приватних помешканнях членів комітету. Тулилися зі своїм книжковим майном то в педагогічному музеї, то в чотирьох кімнатах академії, а в 1920 році в приватному будинку на бульварі Шевченка.
коли книжкові скарби дуже збільшилися, було вирішено комітетом, обраним на допомогу одному старому бібліотекареві, який керував всіма справами з лютого, ще з 4 старших бібліотекарів і скласти раду Національної бібліотеки України. Мене обрано було до завідувача відділу стародруку. Начитецький був причетний до перших реєстрів рукописного матеріалу, створення алфавітних та хронологічних каталогів, розробляв інструкції з описування рукописних книг та документів. Саме через це Гната Житецького вважають засновником української бібліотечної справи.